Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують знищувати ворога. Так, за добу загальні втрати ворога на цьому напрямку склали 455 окупантів, ще 12 здалися в полон. Знищено 8 одиниць військової техніки, зокрема один танк, 2 бойових броньованих машини, 2 РС-системи, 3 БПЛА, також знищено 2 склади боєприпасів. Ще 7 одиниць військової техніки ворога пошкоджено. На нашому напрямку у Нікопольському районі нашої області ворог вночі з важкої артилерії обстріляв Марганецьку та Червоногригорівську громади. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується самого міста, то у Кривому Розі стабільно працює вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні, медичні установи. Кожен на своєму місці працює на спільну перемогу над ворогом. Рада оборони міста продовжує надавати допомогу нашим військовим. Так, за останній тиждень нашим захисникам надана допомога на суму 13 мільйонів 702 тисячі гривень. Допомога надана таким частинам. Національна гвардія України ВЧ 3011, 129, 77, 17, 46, 61 бригади, 227 окремий батальйон та інші. Передали дуже багато, зокрема квадрокоптери DJI Mavic 3T, це тепловізійні 23 штуки, цифрові приціли, далекоміри, прилади нічного бачення, це 100 одиниць, 2 мікроавтобуса, тактичні навушники, комп'ютерна техніка, будівельні матеріали та багато іншого. Робота триває. Продовжується підключення міста до тепла. Опалювальний сезон цього року почався з кінця минулого тижня, коли середньодобова температура була ще вище плюс 8, хоча за нормами, що діють у країні, треба включати, коли 3 дні середньодобова температура нижче, ніж плюс 8. А цього ще не настало і на зараз. Але на сьогодні вже 100% котелень, які подають тепло на будинки криворізьків, безпосередньо працюють на подачу тепла. 975 багатоквартирних будинків криворізьків вже приймають теплоносії, це понад 25%, це там вже де реально теплі батареї. Це без урахування приватних будинків, звичайно. Ця цифра буде збільшуватись кожною годиною, але дуже багато будинків не відкрило засуви. Наприклад, на Даманському. 20 будинків відкрили, а більш ніж 80 ще ні. Вважаю, що треба відкриватися та спускати повітря. 2-3 дні економії нічого не дадуть. При цьому, ви це знаєте за попередніми опалювальними сезонами, що на вихід котелі на нормативний температурний режим треба кілька днів. Причому, чим більше котельня, тим більше часу необхідно. Просто нагріти десятки тисяч тонн води миттєво неможливо. Це не вимикачем світло включити. Ще раз повторюю, всі котельні в роботі. Далі тільки питання прийому тепла. Тому всі управителі, ОСББ та інші мають це зробити. Та про наші мирні перемоги. На відкритому чемпіонаті з художньої гімнастики у Дніпрі вихованці ДЮСШ номер 5 вибороли цілу низку нагород – 5 золотих, 6 срібних та 12 бронзових медалей. А на чемпіонаті України з боксу у Чернівцях вихованець ДЮСШ номер 8 Артур Кузьменко став чемпіоном. А Дніпро Рудя, вихованець ДЮСШ номер 7, став бронзовим призером. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів. І бажаю нових успіхів. Шановні земляки, вкотре нагадую, що загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України. Тому бережіть себе і своїх близьких. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!